Аби поділитися досвідом розвитку міста Кременчук, міський голова Віталій Малецький з делегацією наніс дружній візит в Ужгород. Почали з інфраструктури. Зокрема, як можна зробити транспортну систему міста одночасно екологічною та доступною для містян, адже електричний транспорт тут застосовують одним із перших в Україні, а комунальне транспортне господарство дає свої переваги. Коли є комунальний автобус, коли є комунальний тролейбус, це чіткий графік, це контроль з боку міської влади, це впевненість людини в тому, що вона прийде на зупинку о 10-й вечора з дитиною і точно поїде. І це не буде залежати від факту, що водій маршрутки просто вирішив зійти з маршруту, бо в нього там у когось день народження або погано себе почуває. Тобто є система, яка має працювати. Віталій Малецький каже, ресурсів у міста не було, взяли кредит у ЄБРР та участь у грантовій програмі і повністю оновили парк майже півсотнею тролейбусів. Повністю за кошти європейського кредиту, але під це ми отримали також 2 мільйони євро гранту, тому що ми порахували, настільки ми зменшимо викиди СО2 в атмосферу за рахунок того, що купимо не дизельні автобуси, а купимо тролейбуси. Після нас пішли інші міста України. Це мені було дивно, що ви в такому чистому, красивому місті купили дизельні автобуси. Від цього відходить вся Європа. Той же самий завод «Електрон» робить прекрасні електробаси. Вони дійсно дорожчі, але в експлуатації вони будуть по факту дешевші. Просто так роздавати субвенції приватним перевізникам, ну це вже в наш час, це злочин. Це фактично фінансування чорної каси, яка потім використовується незрозуміло на що. У нас, на жаль, комунальне підприємство всього частину маршрутів має. Більшість маршрутів обслуговують приватні перевізники, тому що вигідно меру, його оточення, його родичі є засновниками одного з найбільших приватних перевізників. Варто зауважити, що вартість проїзду в комунальному транспорті Кременчука – 2 гривні, при тому, що протяжність маршрутів суттєва – плюс-мінус 20 кілометрів. Проїзд для школярів 12 років безкоштовний. Для порівняння, в Ужгороді – один з найдорожчих тарифів в Україні. Якщо вони можуть забезпечити проїзд 2 гривни і оновлення громадського транспорту, то у нас, маючи більші бюджетні можливості, Ужгород має старі маршрутки і проїзд 7 гривень. І ще і школярів заставили останні 2 роки платити, тепер скасували, ну, під тиском, але бачимо, скасування у час карантину, коли не працюють школи, воно мало користі людям приносить. Приклад Кременчука щодо запровадження комунального електротранспорту можна застосувати і в Ужгороді, адже тут є всі перспективи для цього. Здавалось би, ми європейське таке місто поруч тут з Європою, але ми не маємо цих проєктів, а Кременчук, який в центральній Україні, досить далеко від кордону з ЄС, але вони успішно розвивають цей напрям. І це, думаю, такий тривожний дзвіночок для Ужгорода, тому що ми дуже сильно відстали від інших міст. Ужгород, як і Кременчук та інші міста України, отримав кошти від децентралізації, проте по-різному можна розпорядитися грошима і можливостями. Один з прикладів неефективності – центральна площа Петефі. Розрита проїжджа частина, постійні затори, тротуаром не пройти. І так вже 5 років. Дійсно, історичне місце для Ужгорода – це місце, яке має людей надихати, яке має об'єднувати. І, мабуть, коли сюди будуть приїжджати гості, їх треба сюди вести. Але той стан, в якому зараз площа, він вражає. Насправді, бачимо приклад безгосподарності. Мені таксист навіть сказав, куди їдемо. Я кажу, на Петефі в кав'ярні. Він каже, ага, там, де 5 років ремонт роблять. Це вже стало, знаєте, такою своєрідною антирекламою Ужгорода і центра міста. Міський голова Кременчука поділився досвідом господарювання. Каже, те, як тут працюють будівельники, не вкладається ні в які розумні рамки. Ми бачимо кинуту плитку, дорогу гранітну плитку, яка має бути збережена, яка має бути порахована, облікована, вона лежить в палетах. Тут хлопці кажуть, що вже кілька тижнів просто кинута на вулиці. Це не робота. За таке треба, мабуть, стукати по рукам, як кажуть, і люди мають за це відповідати. Довгобудна Петефі не тільки псує імідж туристично привабливого Ужгорода, а й дошкуляє містянам. Крім того, якість робіт теж під питанням. Мало того, що довго триває, так і ще дуже погана якість. Дуже погана якість, і вже видно, що кошти йдуть в нікуди. Плитка дорога, от просто стоїть, і хтось її поступово розтягує. Випуски, бачимо, не підключені. І це не єдиний приклад безгосподарності в Ужгороді. Ситуація плачевна. Якісь роботи робляться в Ужгороді, звісно, але їхня якість не витримує жодної критики і перед експертами з інших міст просто соромно за Ужгород, за те, що відбувається. Ну і крім того, завищені ціни. Завищені ціни означають, що при реальній ціні можна було зробити в 2 рази більше, зробити крім Петефі ще одну площу. І не за 5 років, а за рік-півтора.
Кременчуцькі колеги розповіли і про соціальні програми. Зокрема, вартий уваги сертифікат наведення вагітності та пологів, які отримує кожна кременчужанка, за яким жінки отримують всі медпослуги безкоштовно. Програма «Стопельфа», коли надається послуга коронарографії та стентування безкоштовно людям, у кого гострий інфаркт міокарда розвивається. Є програма «Доступна аптека», там де кременчужани отримують у своїх сімейних лікарів рецепти на ліки, які відповідають національному переліку ліків України, і можуть ці ліки придбати безкоштовно або з частковою доплатою. Програма «Медична» – це перший день у дитячій лікарні безкоштовний. Тобто, якщо дитина потрапляє у міську дитячу лікарню, то за першу добу батьки не купують ліки, не сплачують ніякі кошти. Ми це все оплачуємо за рахунок коштів. Крім того, запроваджена система сертифікатів на отримання послуг позашкільної неформальної освіти. Кожна дитина від 3 до 17 років отримує 1 вересня вже 2 роки поспіль і обирає гуртки, які буде відвідувати безкоштовно. А також багато інших програм, запроваджених у місті, які можуть бути прикладом і для Ужгородця. За ініціативи Ужгорода готові допомогти досвідом.